10 ранку. Хмельницька ковзанка, попри карантин, працює. Відвідувачі на камеру спілкуватися відмовилися. На наше запитання до керівництва ковзанки, чому у період загальноукраїнського локдауну заклад не зачинений, представник підприємства Віктор Коліщак пояснює. Було вже 2 відвідування поліції, наш об'єкт. Ми працюємо згідно КВЕДу 77-21. Один із видів діяльності, який є в нашому підприємстві, який здійснюється на хокейному корті, це надання в оренду чи на прокат спортивного обладнання, а саме ковзанів. Цей вид діяльності не підпадає під закриття. Дане, скажімо, підприємство орендує хокейний корт відкритого типу з дозволом встановлення тимчасових споруд. Відповідно до цього ми не маємо права порушувати свою, скажімо, цільове використання майна, оскільки буде припинений договір оренди, і ми здійснюємо саме за договором оренди. Чоловік вважає, що вони мають право працювати. Протокол, який склали правоохоронці на заклад, будуть оскаржувати у суді. Ми не здійснюємо приймання відвідувачів. У нас гості чи люди, чи там навіть якщо ми називаємо їх відвідувачі, вони перебувають. Тобто приймання і перебування – це також є дві різні речі. Коли наші працівники подавали свої дані в програму «Дія» для компенсації так званих 8 тисяч від президента, ось, то їм було відмовлено, оскільки було написано, що ви оформлені на підприємстві чи на ФОПі, значить, де КВЕДи не підпадають під здійснення компенсації. Ми звернулися за коментарем до юриста, аби дізнатися, чи на законодавчому рівні дозволена робота ковзанки. Андрій Місяць каже. Якщо аналізувати цю постанову Кабінету міністрів, яка вводить так званий локдаун, діяльність ковзанки, мабуть, найближче підпадає під діяльність спортивних залів. Але такого поняття в законодавстві, як спортивний зал, його взагалі не існує. Є спортивний зал для інвалідів, то це трошки інше, міжнародним договором передбачено. Тому ми не можемо законодавчо визначити, що таке спортивний зал. Я би не ототожнював ковзанку, яка є відкритою, а не закритою, з спортивним залом. За словами Андрія Місяця, при дотриманні інших карантинних вимог ковзанка може працювати. В даному випадку, якщо забезпечуються всі інші необхідні обмеження, зокрема щодо перебування людей в громадських місцях, я не бачу проблем, якщо люди будуть знаходитись на ковзанці. Оскільки, знову ж таки, такого прямого обмеження постанова Кабінету міністрів не містить. Моя особиста приватна думка як юриста, що постановою, я не кажу працювати, надання послуг – то одне. Знаходження людей на відкритому приміщенні на ковзанці не заборонено. За словами начальниці сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інни Глеге, від початку локдауну було складено 157 постанов та 29 правопорушень з карантину. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.